Про наболіле на Буковинській хвилі. Вітання на Буковинській хвилі. Це програма «Про наболіле». Мене звуть Ірина Саннікова. І ви на Буковинській хвилі. Зрештою, будемо сьогодні говорити нарешті про річ, про яку ми ще до цього моменту не розповідали на Буковинській хвилі. Але, звісно, саме цим органом чуття ви користуєтеся найбільше, коли слухаєте радіо. Будемо говорити сьогодні про порушення слуху, зокрема у дітей. Сьогодні у нас у ефірі Варланович Катерина Васильівна. Це отоларинголог та сурдолог медичного центру С-клінік. Вітання вперше на Буковинській. Хвилі вам. Доброго вечора. Розкажіть взагалі, коли формується слух у дитини, якщо ми почали все ж таки говорити спочатку про малюків, як це все відбувається? Чи можна заздалегідь дізнатися, що, можливо, щось піде не так? Як це все формується? Формується слух у дитинки, ще коли вона в утробі матері. Всього в 9 тижнів у неї вже починають формуватися вуха. А вже до 18 тижнів вона здатна чути звук. Дитина може чути звуки і за межами утроби матері, але вони такі приглушені наполовину через те, що вона знаходиться так в рідині. Але однак вона може чути звуки, які всередині. Це серцебиття матері, вурчання, там, кишечника, дихання мами. Але, на жаль, попередити або знати, чи вона чує чи ні в утробі, ми не можемо. Але вже на 24-му тижні вагітності у дитини з'являються реакції на звук та голос. Тобто вона реагує на звук матері і там штовхається, пізнає голос на 24-му тижні вагітності. Чи означає це те, що якщо, скажімо, піти на УЗД, скажімо, з плоду, так, і почати говорити, то, можливо, буде ось немовля в утробі матері звертати увагу? Можливо, і так. І також буде реагувати на музику. Включайте музику діткам ще в животику у мамі. А тоді, коли досліджують саме плід, ще не народжене немовля в утробі матері, чи можна якось здогадатися, чи є проблеми із слухом, чи ні? Чи можна просто перевірити наявність вушних раковин і все? Так. Наявність вушних раковин, на жаль, слух перевірити в утробі неможливо. Але він вже формується, він вже починає існувати. Отже, навіть в утробі матері немовлята реагують на звуки. А як відбувається реакція на звуки вже в малюків іншого віку? І наскільки можна передбачити, можливо, там, от в один місяць дитина повинна реагувати на щось тихеньке, наприклад, або повинна реагувати на якийсь голосний звук? Як це відбувається? Що треба знати, аби не прогавити нічого? Слух починає розвиватися вже знову поступово з моменту народження. От спочатку першого місяця життя продовжує розвиватися слух, і вже на 10-й день дитина може здригатися, плакати від почутого такого різкого шуму. А ще приблизно через тиждень малюк починає шукати джерело шуму. Наприкінці першого місяця малюк починає цікавитись мелодією від мобіля, який прикріплений над ліжечком. Вже на другому місяці дитина, як правило, повертає голову в бік джерела звуку. Під час сну голосний звук вже може її розбудити. Але під час неспання, от які виникає реакція, такі як безумовні рефлекси. Дитинка розгинає ручки, потім згинає. Це безумовний рефлекс, який можна перевірити навіть батькам. А ще раз, я перепрошую, а як він пов'язаний зі звуком? Коли говорять до дитинки голосно, вона розгинає ручки. То, що дітки в діти в двохмісячному віці, вони в такому ще тонусі. Вони зігнуті ручки тримають. І вони розгинають і згинають до попереднього стану свого. Далі в 3 місяці активно реагує на звуки вже рідних голосів, радіє їм, може якимось там розплакатись від почутого стороннього неприємного голосного звуку. І тут саме звертаю увагу на те, що ми говоримо ще про голосні звуки. Тобто до 3 місяців дитина реагує на голосні звуки. І не треба бігти до лікаря, до 4 місяців дитина не реагує там на шепіт, не повертає голову на шепіт. До 4 місяців вона не буде реагувати, вона реагує лише на звучні звуки. Вже 4 місяці, так, це вже може таке як нашорошування вушок, вона вже підслуховує, щось шукає, можна сказати, як це, прислухається. А 5 місяців – це вже голос вона може асоціювати з людиною. Тобто може реагувати, що це там рідна мама. 6 місяців активно намагається відтворювати почуті звуки дорослих. Тобто проявляється лепіт. 7 місяців прислуховується до
мелодії і вже тихі звуки. Тобто що, от щомісяця щось змінюється? Так, щомісяця змінюється, і от не треба переживати, що в мене дитина не так, як у всіх. Все потихеньку-потихеньку змінюється. Вже 9, 10, 11 – це вже новий етап розвитку. Дитина починає потрохи розуміти деякі поняття, предмети, дії, які ми до нього звертаються. Може навіть висловлювати свої побажання чи протести, поєднуючи їх із жестами та мімікою. А от як загалом можна запідозрити порушення слуху у дитини? Як можуть батьки самостійно це діагностувати? Що повинно насторожити? Дуже дякую за це дуже влучне питання, тому що батьки такі хвилюються за діток. Часто звертаються батьки, що у мене не так, не чує, не розуміє. Щось точно пішло не за планом, так? Так, угу. Переживають. І до 4 місяців, я вже як казала, не треба бити паніку, якщо дитина не реагує на цей якийсь сильний звук. З 7 вже можна. Але взагалі застосовують такий загальновідомий опитувальник зі слуху, який називається Little Ears. Тобто маленькі вушка. Так. Він складається з 35 питань, і він загальнодоступний. Його можна знайти в інтернеті. І прям... Чекайте, питання англійською, так? Ні, вони українською. Просто супер. Вони адаптовані. Вони придумані, звичайно, десь в Штатах, але вони адаптовані. І ви шукаєте цей опитувальник в інтернеті, там дуже просто. Так, ні, відповідаєте там дитинці, скільки місяців. Воно все адаптоване по віку. Навіть можу там озвучити пару запитань, наприклад, які там так. є. Наприклад, коли хтось говорить, чи ваша дитина повертає голову в бік мовця? Так, ні. Наприклад, ваша дитина цікавиться музичними іграшками, що видають звуки? Так, ні. Чи дитина реагує адекватно на короткі і прості фрази? Перестань, не можна, но-но. Тобто розуміє і дає правильну реакцію на це? Так, ні. І все адаптовано по віку, і в кінці шкала. По шкалі батьки розуміють, чи варто бігти до лікаря. Отже, 7 місяців – це така точка, дедлайн, так? Коли вже в 7 місяців вже точно повинна дитина звертати увагу на джерело звуку, так, якщо так. вона що-небудь чує. Так, так. А як інакше можна якось визначити всілякі порушення? Це треба точно дочекатися 7 місяців? А потім вже йти до лікаря і проводити спеціальні дослідження? Якщо все добре з народження, тобто... завжди є скринінг новонароджених, і мама, от ніяких питань в неї немає, вона не звертається взагалі. Якщо вона щось сумнівається, так, вона бере оцей опитувальник, подивилась, так, справді треба йти, і йде до лікаря. Ви зауважили вже про скринінг слуху новонароджених. Розкажіть, що це таке, як це відбувається, чи не боляче це? Це багато також питань у батьків. Це скринінг слуху новонароджених проводиться за допомогою отоакустичної емісії. Це дуже слабкі звуки, що реєструються в зовнішньому проході, але проходять вони від внутрішнього вуха. Тобто, по-простому, це реєструється відповідь на подразник слуху. Він дуже просто робиться. Є спеціальний апарат, яким проводять це обстеження. Зазвичай проводяться безпосередньо у закладі охорони здоров'я, в якому перебуває дитина після народження, тобто це пологове відділення. Обстеження підлягає всі 100% новонароджених, тобто немає якихось можливо, тому що вони якісь фактори ризику втрати слуху. Ні, всі дітки новонароджені підлягають цьому обстеженню. Навіть є вже наказ від 2021 року про затвердження порядку проведення слуху скринінгу новонароджених у дітей. На рахунок процедури, вона дуже проста. Обстеження, як правило, проводиться у вісні дитини. Обов'язковою умовою є тихі приміщення. Тобто ніяких сторонніх, щоб не було звуків. Чекайте, тобто, секунду, це ми несемо дитинку в лікарню? Ні, це, ні, це може відділенні. Бути в пологовому відділенні. І такі складають в зонт з силіконовою вушною вкладкою. І триває обстеження десь 1-2 хвилини. І все абсолютно безболісно. Після обстеження висвітлюється на екрані приладу результат. Якщо дитина проходить скринінг, необхідно ніяких подальших обстежень абсолютно не потрібно. Просто, на жаль, не у всіх пологових
є ці... Угу. В нас в Чернівцях є можливість така. Є можливість, і так. Цього поки на даний момент достатньо, так. Що все буде добре. Одразу наступне запитання. Які можуть бути причини проблем зі слухом у новонароджених дітей, саме у малюків? Що може негативно вплинути на стан слуху дитини? Чи це, можливо, якісь помилки, яких може припуститися майбутня мама, так, під час виношування? Чи, можливо, це якісь інакші генетичні спадкові якісь моменти? Розкажіть більше так, про це. Так, є дуже багато причин зниження слуху у дітей. Ну, це перше, це, звичайно, захворювання вуха, зовнішнього, середнього, внутрішнього. Також це інфекційні захворювання, менінгіт, грип, кір, епідемічний паротит, тобто свинка. Ну і на даний момент з нового це коронавірус. Також... Це ми зараз говоримо про новонароджених чи вже про... Про новонароджених. А коли вони встигають перехворіти цими... Можуть, от зразу мама перехворіла, також впливає, зразу і дітки хворіють. Ну, в новонароджених це в основному спадковість, генетичні стани. І також всі, якщо от батьки не чуючі, але вони вроджено не чуючі, не набуте, то в основному всі дітки народжуються не чуючі. Ну і вже в роддомі, так, в пологовому, також може бути, якщо дитина десь знаходиться в реанімації, використовувалися антибіотики, це також побічною дією антибіотиків є зниження слуху. А як взагалі діагностувати порушення слуху у немовлят? От саме з цим скринінгом, так? Так, скринінгом. І більше ніяких варіантів немає? Це дуже простий, доступний і швидкий метод, і це об'єктивний метод, тому що суб'єктивні методи у діток ми не можемо провести, вони лежать, тобто, сплять. Тобто запитати, чи ти чуєш, неможливо. Чи чуєш, чи не чуєш, ми не можемо, так. Зрозуміло. Я хочу нагадати нашим слухачам, що з нами спілкується сьогодні отоларинголог та сурдолог медичного центру S-Clinic, це Катерина Василівна Варланович. І ми продовжуємо. Давайте зараз будемо спілкуватися вже про трохи старших діточок, як їм перевіряють слух. Я так розумію, що скринінгу вже немає, є якісь інакші методи. Так. Просто запитати, чуєш мене? Чуєш, що я до тебе говорю, чи ні? Ні. У діток постарше перевіряють слух за допомогою аудіометрії. Це вже не скринінг, тобто ми можемо вже встановити ступінь порушення слуху, ми вже можемо його коригувати і знати саме, наскільки дитина не чує, тобто відсоток. Використовують два методи. Це ігрова аудіометрія, вже десь з 3-4-5 років. Дуже просто. Одягають навушнички дитині, подається звук і відмічають реакцію дитини. Вона чує і показує на іграшку. Коли не чує, вона показує на смітничок. Так в ігровій формі, коли вона почула звук, показала на іграшки. Не чує, показала на смітничок. Подаються різні децибели, різні частоти. Потім формується графік і вже сурдолог оцінює стан слуху дитини. Також є більш доросла тональна порогова аудіометрія. Вона проводиться 6 років. Система така сама, навушники, звук, відповідь дитини і графік, який оцінює сурдолог. Також подаються різні децибели і різні, на різних частотах. Ну, якщо уявити, не дай Боже, найгірший варіант розвитку подій. От, скажімо, все ж таки виявили погіршення слуху. Що із цим робити? Що може бути, який це буде вважатися діагноз і як його, можливо, вилікувати можна, як позбутися або ж як з цим жити? Ну, просто є пару варіантів порушення слуху. Ми знаємо, що є в вусі три вуха – зовнішнє, внутрішнє і середнє. І на якому етапі є порушення, воно може коригуватися або не може коригуватися. Якщо це зовнішнє вухо, це може бути сірчаний корок. Ми його видаляємо, дитина чує. Якщо це середнє вухо, тут більш проблеми серйозніші. Це може бути серйозний отит середній, також медикаментозне лікування, терапія, дитина чує. Деколи є більш серйозні середні вухо, середні вухо, коли хворіє, тоді вже хірургічним шляхом лікується. Що це означає? А як дістатися хірургічним шляхом аж до середнього вуха? Так, це роблять мікрохірурги, отохірурги, це під мікроскопом дуже. Через вушну раковину. Так, так. І ще є внутрішнє вухо і слуховий нерв. От коли вже він вражається, на нього повпливати ми абсолютно не можемо. І тут вже
Два варіанти – це якщо від залежності від ступеня порушення слуху, ми використовуємо слухові апарати дітям, або кохлеарну імплантацію. Що це таке? Ось імплантація. Я так і знала, слухові що апарати, ви це ми десь бачили, десь чули. Так. Імплантація – це про пересадку вуха, чи що? Що це таке? Зараз поясню. От є пару ступінь ураження слуху. Четвертий ступінь – це глухота, тобто зменшення слуху на 95 дБ. І тут використовують кохлеарну імплантацію. Можна сказати, слухопротезування, але методом імплантації вуха, равлика вуха, електродів, які приймають на себе ці функції всіх цих рецепторів внутрішнього вуха. Це проводиться оперативно, вводиться в соскоподібний відросток електрод, і дитина чує як вухом, але не своїм. Чи візуально помітно? Так, візуально помітно. Дівчатка відпускають волосся, і абсолютно не видно. І маленькі хлопчики ходять в таких пов'язочках, але потім також відпускають якісь короткі стрижки. Отже, слуховий апарат – це одна річ, так. А ось цей кохлеарний імплант – це зовсім інакша річ. Так, зовсім інакша річ. Колись не було доступно нам в Україні, це було дуже дороговартісно, але наразі держава все фінансує і доступно. А яким чином можна обирати імплант або слуховий апарат? Це якось залежить від ступеню важкості? Так, це залежить хвороби. Від ступеня важкості хвороби і, звичайно, обирає сурдолог разом з хірургами, які оперують. Друга, третя ступінь – це, звичайно, слуховий апарат, його вистачає. На третю – також. А от четверта ступінь глухота, якщо немає там повністю все зруйновано, слуховий апарат не буде працювати. Буде працювати лише кохлеарний імплант. І колись діток таких ми не могли реабілітувати. А зараз вони слухають, розмовляють. Чи правильно я розумію, що будь-який ступінь вади слуху в новонароджених може піддатися лікуванню, так? Чи ні? Не лікуванню, а реабілітації. Реабілітації. Так. Тобто, будь-який. На даний час будь-які. А якось за допомогою медикаментів можна повернути втрачений слух? Можливо, якісь процедури потрібно робити? Ну, як я вже казала, якщо це зовнішнє або середнє вухо, можна лікувати, а внутрішнє вухо, слуховий нерв, лікуванню не піддається. А загалом, якщо дитина, так, починає користуватися слуховим апаратом, то вона з цим слуховим апаратом ходить усе своє життя? Чи щось змінюється? Чи потрібно від ступеню прогресування, не дай Боже, недугу, потрібно змінювати слуховий апарат? Як взагалі це все відбувається? Вона носить все життя, тому що невиліковно, воно навіть ступінь може не мінятися. Звичайно, якщо це буде якісь додаткові хвороби, може бути, не дай Бог. Але постійно носить слухові апарати, змінюють їх по мірі росту дитини, тобто під вухо, тому що це ж все індивідуальне. Ось, наприклад, коли спілкувалися так само з вашого медичного центру із офтальмологом, ми говорили про косоокість, і лікар наголошував на тому, що потрібно дуже швидко виявити косоокість і швидко її виправити. Якщо ми говоримо про порушення слуху в дітей, чи грає роль тут час та швидкість реагування батьків? Наскільки швидко почали бити на сполох і лікувати дитину? Так, грає і дуже сильно. Тому що чим раніше виявити і реабілітувати дитину, дитина буде розмовляти, буде говорити, вона не буде помічати однолітки, що щось не так, і дитина буде розмовляти, це саме основне. Об'єднаною комісією зі слуху дітей у 2007 році у США був сформований такий стандарт раннього виявлення і корекції слуху, що згодом став загально прийнятим і отримав назву 136. Що це значить? Тобто ми обстежуємо слух скринінгу у новонародженого, це в 0 місяців. Потім, якщо скринінг не пройшов, ми обов'язково один. В перший місяць життя обстежуємо ще раз. Також ото акустична емісія. Визначення вже, якщо знову не зареєструвався повторний скринінг, на третій місяць ми вже тут визначаємо ступінь та характер порушення.
Тобто на третій місяць ми можемо провести знову ото акустичну емісію, цей скринінг. А також вже тут можемо підключати ще одне обстеження. Це називається метод об'єктивної аудіометрії КСВП. Коротколатентні викликані потенціали. Метод діагностики слуху, що дає можливість виявити місце ураження слухової системи і вже ступінь ураження навіть у дітей, які не говорять. Тобто ми говорили про дорослу аудіометрію, а це об'єктивна аудіометрія дитяча, яка може визначити ступінь. І до 6 місяців, тобто 6, 1, 3, 6. На 6 місяць вже бажано проводити корекцію і реабілітаційні заходи. Це вже в 6 місяців можна ставити слуховий апарат або кохлеарний імплант. Тоді дитина розвивається повністю. І вже звичайно. Починає чути мовлення і починає говорити. Так. І це ідеально до 6 місяців. Ну, звичайно, в основному півтора року, два. Ну, треба не втратити, поки дитина почне розмовляти. Два з половиною, ну, напевно, тобто, ідеально. Фактично, в нас дедлайн, ви казали, 7 місяців, але вже в 6 місяців можна щось... Так, 6-7 можна робити, так. Я хочу нагадати, що у нас сьогодні у гостях отоларинголог та сурдолог медичного центру S-Clinic Варланович Катерина Васильівна. Ми спілкуємося про порушення слуху у дітей. І скажіть мені ще, будь ласка, таке. От я хочу зауважити, що наступна інформація буде звучати на правах реклами. І тому, пані Катерино, розкажіть, що пропонують саме фахівці S-Clinic для обстеження слуху дітей? Можливо, розкажіть ще, із чим найчастіше до вас звертаються батьки маленьких дітей? Ну, в основному маленькі діти, це якщо новонароджені, то також, якщо вони не пройшли в пологовому відділенні, обстеження їх скеровують педіатрія на обов'язково. Тому що це один з перших якихось пунктиків, щоб нічого не прогавити. І якщо все добре, дитину більше не чіпають і не трогають. В S-клініці є якраз апарат отоакустичної емісії, цей скринінговий апарат, яким ми проводимо всім немовлятам, які не обстежені в пологовому. Також в нас є апарат імпедансометр. Саме він за допомогою тимпанометрії і рефлектометрії перевіряє середнє вухо. Це те, що я говорила, це ураження середнього вуха, якого легко виявити, але батьки також переживають, бо тому що це втрата слуху дитини. Дитина не чує, що таке, не дочуває, перепитує. А це можна вийти легко апаратом і вже скерувати лікування медикаментозне, яке... Ага, то все ж таки пігулки працюють. Середнє ага. вухо, якщо це середнє вухо. Також... А в S-клініку ці є, ну, напевно, всі аудіометрії. Це і ігрова аудіометрія, яку я вам розказувала, що дитинка вибирає собі іграшку або смітник. Смітничок. Я запам'ятала. Так, це дуже весело. З дітками їм подобається. І тональна-порогова аудіометрія. Тобто можна обстежувати вже діток з 6 років і дорослих. Ще в нас є оцей КСВП препарат, але також скринінговий. Він у нас проводиться в стаціонарі, в основному під час сну. Якщо дітки не засинають, то ми проводимо під медикаментозним заколисуєте. Сном. Заколисуєте. Так, нам допомагають наші анестезіологи. Тобто також ми проводимо скринінг. Це вже серйозний апарат, який може перевірити саме відповідь голови кори головного мозку на слуховий подразник. Якщо ми говоримо про оперативне втручання, так, то це вже в якихось інших закладах відбувається? Дивлячись що, якщо це середнє вухо, тобто нам ми не можемо медикаментозно вилікувати середній отит, ми оперуємо це. А вже кохлеарні імпланти і інші операції, так, це інші заклади. Я хотіла б, аби ви нагадали, чи можна отримати безкоштовно послуги у S-Clinic і що це може бути? Так, ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я України і ми надаємо послуги безкоштовно за направленням від педіатра.
Тобто це може і безкоштовний скринінг бути? Так, це може бути безкоштовний скринінг. Якщо педіатр дає нам направлення, це може бути любе обстеження слуху, і отоакустична емісія, і тимпанометрія, і ігрова аудіометрія, і тональна порогова. Тобто всі послуги, які ми надаємо, ми можемо надавати безкоштовно завдяки тому, що ми співпрацюємо з Національною службою охорони здоров'я. Пані Катерино, нагадайте, будь ласка, що потрібно знати саме батькам, так, які, можливо, зараз є батьками немовляти, або, можливо, мають підозри стосовно того, що раптом дитинка чує погано, так, або, можливо, стала гірше чути. Можете їх, не знаю, налякати або закликати, скажімо, під певним графіком приходити до вас на прийом для того, аби нічого не прогавити? Ну, все ж таки, якщо сумніви є, і ви от зробили цей опитувальник, але все рівно сумніваєтесь, ви ж не спеціаліст, прийдіть. Так, прийдіть до нас, ми зробимо дитині отоакустичну емісію і розкажемо, що все добре, і ви спокійні, батьки спокійні. Тому що втратити цей момент, втратити момент, коли починається реабілітація, коли дитина розмовляє, потім дуже довгий процес. Це процес з сурдологами, з сурдопедагогами, вже встановлення оцих імплантів і навіть слухових апаратів. Це дуже довготривалий процес і від батьків вимагає величезної, не знаю, сили, часу і можливостей. Ось так. Варланович Катерина Васильівна всіх запрошує у С-клінік перевіряти слух. Нагадаю, що інформація звучала на правах реклами. Ну, а ви, дорогі наші слухачі, слухали програму «Про наболіли». Мене звуть Ірина Саннікова, і ми спілкувалися із Катериною Васильівною Варланович про порушення слуху у дітей. Вона отоларинголог та сурдолог медичного центру С-клінік. Що ж, бажаємо всім здоров'я і обов'язково мирного вечора. Дякую вам, Катерино. Дякую вам за запрошення. Про наболіле на Буковинській хвилі.